Привет, мене звати Анатолій Білінський, мені 18 років. Пройшов онлайн-курси Максимум продаж 4.0 у Андрія Балуна. Чесно, дуже довго думав, чи записатись до Андрія на курси, так як пройшов у других людей курси і не отримав нужного результату. Ну, з перших же уроків Андрія я зрозумів, що за ту інформацію, за яку я заплатив, вона реально не стоїть тих денег, вона безцінна, ця інформація, яку Андрій видає. До курсу я не розумів, що це таке трафік, як з ним працювати, як її оптимізувати. І як Андрій спеціаліст, він доходчиво і понятно об'ясняє, що це таке трафік, як з ним працювати, де його брати. І це реально, ну, дуже круто. І хотілося б сказати окреме спасибо менеджерам, які відповідали на всі питання учасникам Максимум продаж 4.0. У мене навіть було таке, що я пишу в час ночі в підтримку, і мені відповідали мгновенно, що найбільше мені дуже подобалось. Ви реально круті, менеджери Андрій, Степа і Саша, ви круті. І хочеться сказати, що Андрій, команда огонь. Ще не пройшовши курс, я вже почав отримувати сообщення від людей, які предлагали мені партнерство, писали мені з готовим бізнесом, закази на настройку реклами, і я вже закрив людину на заказ по настройці реклами. У мене ще на очереді двоє людей, яких я обробляю по очереді. Завтра я вже запускаю товарний бізнес. І хочу сказати, що, ну, в результаті я ожидаю огонь, тому що та інформація, яку Андрій дав, вона желає самого найкращого і самих найкращих продаж. Хочеться сказати людям, які ще думають, не думайте, не тіряйте время, ви, ну, марно тратите время, і це вам в пользу не війде, а люди, які вже пройшли цей курс Максимум продаж і ділять деньги, ділять, працюють, і мене чесно радує результат, який я отримав після курсу Максимум продаж 4.0. Я нічоточки не пожалів, що я пішов на цей курс. Хочеться сказати людям, які мене дивляться, не ждіть і, ну, не ждіть, записуйтесь. Поки ви ждете, люди проходять курси і заробляють деньги. Всім спасибо за внимання. Андрію спасибо, його команді дуже вам велике спасибо. А ті, хто мене дивився, всім пока, удачі!